Хто придумує трешові заголовки до ваших відео? Я є професіоналом своєї справи. Я завжди був професіоналом. Коли писав статті малим ще до газет, коли заснував тижневик «Бульвар Гордона», який був кращим, наймасовішим, найпотужнішим виданням в Україні, і коли керував ним 25 чи 26 років, не пам'ятаю вже скільки. І я розумію, як працює все, що стосується моєї справи. Людина починає входження в матеріал з заголовка. Якщо буде заголовок нецікавий, людина не зайде в матеріал. Я не брешу, коли роблю заголовки. Роблю їх, до речі, мені пропонують, а далі я переробляю і роблю сам. Кожний заголовок роблю сам. Кожний. Ушльопок кашевой. Женя, що правильно все? Зараз далі я йду. Я ніколи не брешу. І коли мова йде про смердючі ноги шамана, то Алан Бадоєв каже, наприклад, коли я бачу шамана, мені здається, що в нього дико смердять ноги. Ну, звичайно, я даю заголовок «Смердючі ноги шамана». Я ж не брешу, правда? Якщо він каже, що Барських виявився людиною з яйцями, звичайно, я пишу «Яйця Барських». Я не брешу ж. Я роблю все для того, щоб люди подивилися це інтерв'ю. Оце головне – не брехати, але давати такі заголовки, такі назви, щоб люди не проходили повз інтерв'ю, якому я присвячую всього себе. Про ушльопок кашевого рекомендуєте? Чиє це інтерв'ю було? Ваше. Ви робили інтерв'ю Женю. Ага. На обкладинці. Я ушльопав. Він сказав, Женя, що іноді я кажуся... Як він сказав? Женя сказав, здається, я по пам'яті, треба подивитися. Інколи я здаюся собі ушльопком. Як тут не сказати, я ушльопок? Ну, звичайно. Це ж правда, він так сказав. Добре, ну герої ваших інтерв'ю, ви ж не погоджуєтесь з ними обкладинки, я впевнена. Ні, не погоджую. Вони ж ображаються. Ну, не було жодного разу, щоб хтось мені зателефонував чи написав з образою. Жодного разу не було. Жодного разу, я зараз пригадую, не пам'ятаю такого. Ви погоджуєте інтерв'ю з героями перед публікацією? Якщо людина попередньо просить мене погодити інтерв'ю з нею, я це роблю. Я чесно роблю все в своїй професії. Я особисто ніколи не прошу нічого погоджувати. Я відповідаю за кожне своє слово. І з вами я не просив запитань, коли я роблю це інтерв'ю, я не просив запитань, і я нічого не буду погоджувати. Все, що я кажу протягом свого життя, я за це відповідаю. Коли люди просять погодити, я, звичайно, йду на зустріч. Якщо людина каже, якщо щось мені не сподобається, моя умова, ми мусимо це вирізати. Я кажу, так. І якщо людина просить вирізати, я вирізаю. Це справедливо і це чесно. Я Богдур. Про розмову з Борисом Джонсоном. Я брав 2 інтерв'ю у Бориса Джонсона. Хвилювався я, напевне, так. І, звичайно, це мова. Тому що я Бовдур. Я, можна дати заголовок вже, я Бовдур. Я дозволяю це робити. Це мої слова. Я Бовдур. Я не знаю англійської мови. Хоча треба це знати. Але нема настрою вчити, так скажу. І тому мої питання, запитання мої Джонсону і його відповіді перекладалися перекладачем. І через це я не те, що хвилювався, ну я думаю, боже, про те, що я Бовдур, знаю я, а тепер дізнається ще й Борис Джонсон. Як вам сучасні інтерв'юєри? Мосічук, як інтерв'юєр, саме інтерв'юєр. Це не мій сайз. Раміна. Це не мій сайз. Суханов. Не дивлюся. Жодного. Не маю що сказати. Слава Плюс. Слава Дьон. Це вже цікавіше. Те, що він робить, вже цікавіше, але мені здається, він хоче сподобатися своїм співрозмовникам, а це мені не подобається. Єфросініна. Вона дуже професійно робить свою справу. Дуже професійно. Знаєте, що мені подобається? Дорослі дівчата, те, що вони роблять з Олею Полюковою. Ну, це дуже смішно, і це дуже позитивно, і це класно. Це класно. Багато героїв Маші Єфросініної мені просто не подобається, тому я не дивлюся ці програми. Але тож суб'єктивна така справа. Маша молодець. Дорослі дівчата – це
блискучий проект, я вважаю. Блискучий. Такого проекту. Для цього треба бути Машою Єфросініною і Олею Поляковою, щоб вийшов такий блискучий проект. Ема Антонюк. Я не знаю, хто це. Про Петрова. Його в'язниця від нього не втече. Я є філософом, який добре знає, що все погане і все хороше повертається. А що стосується Петрова, це покидьок. Російський агент, що я довів своїм 4-годинним розслідуванням. Якщо він не сяде зараз, тому що в нього є, напевне, у владі покровителі, такі ж, як він, російські агенти, а в нас ще їх багато у владі, то він сяде пізніше. Його в'язниця від нього нікуди не втече. Фізично мститися йому у вас немає бажання? Фізично мстяться слабкі люди. А сильні сидять на березі річки і дивляться, що пливе повз. Він ще пропливе. Про бульвар. Газети почали в Бозі. Газет вже нема. Це підвода, а люди вже їздять поїздами, потягами. Ну, бульвар ще виходить. Бульвар виходить, але мене там вже нема. Це люди, які колись зі мною співпрацювали, вони його ще випускають на основі інтерв'ю, які виходять в мене на YouTube-каналах і на сайті Гордон. Тобто ви взагалі стосунку до газети зараз немає? Ні. Про скандальну обкладинку в бульварі з оголеним Миколою Мозговим. Розповідаю, як було. З Миколою Петровичем ми дружили. А ще більше з ним дружили мої близькі друзі, досі Микола Миколаївич Гребінник, директор Київконцерту колись, і його дружина, прекрасна Валентина Володимирівна Григоренко, яка була адміністратором, головним адміністратором Київконцерту. Ці люди, які ввели мене в світ шоу-бізнесу. Ці люди, завдяки кому я заробив свої перші великі гроші, завдяки яким я вже створював свої власні проекти. А на дачі у Миколи Миколаївича і Валентини Володимирівни зібралися на вечерю, просто щоб повечеряти і взяти інтерв'ю. А значить, Микола Петрович Мозговий з дружиною Віолетою Борисівною, Микола Миколаївич, Валентина Володимирівна, я, Лада Лузіна, Лена Крутогрудова і фотокореспондент Фелікс Розенштейн. План був такий. Микола Петрович дає інтерв'ю Ладі і Лені, я брав участь, Фелікс фотографує. Ми сіли, поїли, випили. Дівчата зробили інтерв'ю. Як це було, схоже, Валентина Володимирівна сказала: «Колічка, приїзди до нас в баню». В когось: «О, давайте зробимо, типу, в бані інтерв'ю». Все. Роздяглися дівчата. Роздягнувся Микола Петрович. Фелікс знімав в бані. Дівчата роздягнулися повністю. Микола Петрович у трусах був, Влада Лузіна ще сказала, що ви як мальчик знімаєте труси. Фелікс все сфотографував. Інтерв'ю ми зробили. Воно було різке. За тими часами дуже різке. Він наїхав на багатьох колег по шоу-бізнесу, що вони співають під фонограму, що вони такі-сякі тощо. Він це інтерв'ю прочитав, він ці фотографії бачив, все було нормально. Він погодив? Так, да, звичайно. Та він був сучасною людиною. Звичайно, погодив. Це інтерв'ю вийшло. Потім хтось підсунув його Людмилі Миколаївні Кучмі. А вона патронувала фестиваль Миколи Петровича «Море друзів» в Ялті. Хтось з недругів Миколи Петровича, про кого він казав в цьому інтерв'ю, вона жінка суворих таких правил, вона подивилася на це, сказала: «Та Боже, ви що, більше ми підтримувати не будемо». І все почалось просто руйнуватися в нього. Руйнуватися, і бандити наїжджали на нього, і те, і інше. Я одне знаю, я його не кидав, і я був з ним поруч весь цей час. І ми багато писали тоді, але я знаю інше, він змушений був продати свою квартиру і жив з дружиною в Київконцерті, і дуже втратив багато. І тому я вважаю себе безневинним, але винним. Тому я так і сказав. Про буремні 90-ті. Ви знаєте, я 90-ті пройшов з честю. Коли хтось мені щось розповідає про 90-ті, я думаю: «Боже, там, де ви вчилися, я вже преподавав, як кажуть». Я дуже комунікабельна людина, і в мене було багато друзів по різні боки барикад. Тому я 90-ті згадую, на відміну від багатьох, дуже позитивно. Це були прекрасні роки для мене. 23 роки я став доларовим мільйонером. В 23 роки я став доларовим мільйонером. В 23 роки. Це вже Радянський Союз. Це 90-й рік. Дихав на ладан, 91-й. Завдяки чому це сталося?
завдяки концертам, турам, організаціям. Це розповісти? Чи ні? Це все знають, я маю на увазі. Да. Розкажіть, навколо вас та ж сама Наташа Могилевська, всі ж біднували. А ви були доларовим мільйонером. Як це? Наташа Могилевська була виконавицею. І виконавицею вона стала в 95-му році, і інші ставали пізніше. А кінець 80-х, початок 90-х – це був клондайк. Тому що люди ходили на концерти, як божевільні. Країна стала іншою, все змінилося, все стало можна. І приїздив Юрій Антонов, і в нього було 30 концертів в Київському палаці спорту. 30, 10 тисяч вміщав палац тоді. Ну, да всі, ласкавий май, Боже, хто тільки не приїздив, це ж ми робили ці концерти. Ми керували цим процесом, керували. А співаки отримували свої гонорари. Але серед співаків були вже тоді мільйонери і доларові. Де ви ховали свої мільйони? Тільки в балконній двері я ховав мільйон доларів. І то, я думаю, що він півроку чи трохи більше там лежав, потім все пішло на нерухомість. А все інше на нерухомість, на нерухомість. Я ще на початку думав, а раптом прийде хтось і спитає, звідки в тебе стільки грошей? Ну я скажу, от, а раптом не повірять. А раптом там, я не знаю, ну, радянський хлопчик. А потім я побачив, що все стає можливо, що все можна, що якщо в тебе нормальні гроші, чому б ні? І я вже ніколи не тримав гроші при собі. Скільки у вас наразі квартир? А на момент, коли я був депутатом Київради, і вийшов закон, що депутати мають складати декларації, я склав декларацію. В мене тоді було 19 квартир. Здається, 19, але ще багато і офісної, і комерційної нерухомості. На сьогодні в мене, розчарую вас, 7 квартир. Я продав більшість квартир і переклав гроші в комерційну нерухомість. Є якась нерухомість, яку люди кожен день відвідують і не знають, що це нерухомість продовження? Є. Можете сказати? Навіщо? Ні. Ну, цікаво, ні. Перший поверх Ocean Plaza чи... Ні. Не буду це казати, бо це є комерційна таємниця. Про це знає тільки податкова, мій інспектор податкової. Про компромати на зірок. В мене нема компроматів ні на кого, ні на політиків, ні на зірок естради. Навіщо? В мене гарна пам'ять, я багато знаю. Але є інтернет, є Вікіпедія, ти завжди можеш все подивитися. Я взагалі, ви знаєте, в мене правило, перед тим, як з кимось спілкуватися, чи про когось скласти якусь там створити уяву, я передивляюся Вікіпедію ще, що в інтернеті є про цю людину. Тому що це важливо. Біографія – це найголовніше, з чого треба починати перед знайомством з людиною. Треба вивчити ретельно його біографію. Тому що в біографії є ключі для розуміння людини. Завжди. Про відверті питання. Звичайно, я думаю завжди, коли беру інтерв'ю, чи буде це цікаво моїм глядачам. Але я думаю так, те, що буде цікаво мені, буде цікаво і глядачам. І ви знаєте, я ніколи не комплексую перед тим, як поставити те чи інше запитання. І якщо мені сказав мій товариш, що Нікіта Міхалков гей, я обов'язково його про це запитаю. Я його запитав. Про секс у трьох, зради і ревнощі. У вас такий досвід сексу у трьох був? Ні. Ну, коли ви питаєте у пані на уточнюю, про дівчинку, мені понятна ваша цитата була? В мене не було такого досвіду. І я вам більше скажу, і не буде, я точно це знаю. Про зради. Теж в одному інтерв'ю, там, де були короткі опитування, ви сказали, що ви зраджували. Ну, колись, напевно. Дуже давно. Як це пережити зраду? Це було, я маю на увазі, причиною, тому що ваші минулі союзи розставалися? Це було настільки давно, що я вже не пам'ятаю, як це. Ви ревнуєте Алєсю? І Алєся вас ревнує? Ні. Ні. Ми дорослі люди, які розуміють один одного, які поважають один одного. А там, де є повага, там нема ревнощів. Стосунки на відстані. Дуже багато зараз людей живуть в таких реаліях. Вам це, скажімо так, це впливає? Стимулює сексуальне життя чи ні? Ваше особисте, Олесю. Ви знаєте, я думаю, як відповісти, а відповім інакше. Я думаю, що про своє сексуальне життя я точно не готовий розповідати. Я не з тих, хто виносить своє внутрішнє і потаємне на
а розсуд багатотисячний, а то й мільйонної аудиторії. Ну ви самі про це питаєте ваших героїв. А мої герої можуть відповідати, а можуть не відповідати. Таке ж право є і в мене. Я можу відповідати, а можу не відповідати. Але нема запитання, від якого я б ухилився і сказав би: ні, про це запитувати не треба. Будь-що. А відповідь вже за мною. Новий мем від Гордона. Сексапільність – це коли людина сексуальна і після сексу піляє дрова. Це і є сексапільність, на мою думку. Тобто це людина, яка після сексу піляє дрова. О. А хто з співаків після сексу піляє дрова, для мене загадка. Я ще ні в кого про це не питав. Це жарт якийсь? Я просто не зрозуміла, при чому піляє дрова. Може і жарт. Може і новий мем. Про співочу кар'єру і чи вважає себе гарним співаком. Ви знаєте, Володимир Бібєшко, який зробив переважну більшість аранжувань моїх пісень, він просто знущався з мене. Я до себе ставлюся з гумором. І до жартів про себе ставлюся з гумором, і мені це подобається. Ну, який я співак, слухайте, ну це ж смішно. Але Володимир Бібєшко, я йому якось телефоную, кажу: Володя, доброго дня, це Діма Гордон. Він каже: я чую, що не Карузо. Ще коли ми з Тамарою Гвірцтелі записували пісню Ігоря Поклада та Юрія Рибчинського «Скрипка грає», Тамара каже: Юрій, Володя, зараз я перекажу. Ага. А Тамара каже: Володя, яка в Дімі тональність? Володя каже: Тамара, не ставте зайвих запитань, яка тональність. Я співаю, тому що мені хочеться співати. Я ніякий не співак. Але парадокс в тому полягає, що деякі мої пісні та деякі мої кліпи дуже заходять людям і подобаються їм. І в мене є пісня з Наталкою Бучинською. «Перша любов» вона називається, Юрія Євгеновича Рибчинського слова і музика Ніколо. Вона набрала 15 мільйонів переглядів. Зрозуміло, Наталя Бучинська – прекрасна співачка, але якщо я б споганив цю пісню, я думаю, що переглядів не було. І слухайте, я концерти збирав в Палаці Україна, свої сольні. У 2006 році два в день сольні концерти. Ну, давайте хто ще збере. Ви хочете знову, я маю на увазі, повернутися до своєї такої іпостасі? Я маю на увазі випустити кліп? Я співаю постійно і записую пісні. Виходять кліпи? Кліпи не виходять. Для друзів інколи записую пісні і роблю кліпи на день народження. Зараз буду записувати пісню на ювілей Миколи Петровича Мозгового «На щастя, на долю». Прекрасна пісня. «На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета». Прекрасна пісня. Буду співати її. Не Карузо, але душею співаю. Про свої кліпи з Блохіним, Роговцевою, Повалій. Я з дитинства люблю Олега Блохіна. Я вважаю його найкращим футболістом усіх часів з українських футболістів. І да, він світового рівня форвард. І коли він вивів українську збірну в фінал Чемпіонату світу в Німеччині в 2006 році, наш журналіст Михайло Назаренко, журналіст «Бульвара Гордона», зробив пісню цю за Блохіна, його слова, його музика, і запропонував мені. Мені дуже сподобалося, я цю пісню виконав і вирішив зробити кліп. Ну а тут керівництво збірної нашої запросило мене на урочисте вшанування нашої національної збірної на Майдані. І в кліп увійшли ці кадри, коли я співаю цю пісню на Майдані, прямо збірна, Олег Блохін поруч. Ну, це грандіозно було. Кліп інший, там, де за столом сидить. Це просто зараз такі кадри, там, де Роговцева, Віктюк, поруч сидить Повалій, угу. Ліхута. Угу. Просто такі, ви переглядаєте взагалі свої кліпи? Рідко, я їх добре пам'ятаю. Це знаєте, який рік? Це 2003 рік, 21 рік тому.